В Україні Доброго. було прийнято закон про проведення референдуму, і Андрій Миселюк, політолог, сьогодні нам розкаже, що цей закон означає для українців, пане Доброго Андрій, дня. вітаю. Доброго дня, Доброго. що для України означає взагалі цей законопроект, і як скоро ми можемо дочекатися пропозиції, провести саме цей референдум, і яке питання може бути винесене на обговорення. Ну, зрозуміло, що якщо як поет казав якщо зв'язок зажигає, це кому-то нужно. Якщо при наполягав президент Зеленський на прийнятті цього закону, і як голова фракції Слуга народу Верховній Раді Давіта Рахамія зазначив у фракційному чаті це водорозділ, тобто це його програмна обіцянка, дуже важлива. І тому, звичайно, варто очікувати, що вже найближчим часом. Будуть буде спроба винести вигідні президенту питання на референдум. Це ми переходимо до вашого першого питання, що це означає для України в принципі, як казав один з попередніх президентів України, не Росія, Леонід Кучма, так само Україна не Швейцарія. У нас немає таких, такої культури, таких, скажімо, традицій, щоб вирішувати найважливіші питання на референдумі. Ці питання, які до цього виносились на референдуми. Вони е, намагав і президенти, які, як правило, не зокрема, те ж саме Леонід Кучма, коли в квітні статичного року проводив референдум, там було чотири питання. Він намагався використати цей засіб для тиску е, і проводження вигідних йому рішень. Так само цього варто очікувати від президента Зеленського, що він буде використовувати цей інструмент для того, щоб досягати вигідних собі цілей і проводити ці рішення швидко та. Скажімо так, ефективно, який він би не зміг, скоріш за все провести через парламент та інші інструменти державного. Як управління. часто ми зможемо проводити ре... референдуми, зокрема, фракція ОПЗЖ, коли критикувала їм, не сподобалось, що там може тільки одне питання виноситись і тільки один раз на рік проводити референдум. Тобто, в принципі, ось цей, хоча це можна привітати, що не, не можна там декілька разів на рік. Оголошувати все референдум, а хоча б один раз на рік, ну це більш-менш ну і плюс вони ще говорять про те, що вони онлайн, можливо, з часом будуть проводити. Тобто, зараз паперовий варіант в дії, а онлайн чи не призведеться до якогось окозамилювання наступного? В нас ж постійно в чомусь дурять. Ну давай диві, давайте дивіться, будемо все ж таки розглядати по черзі. Зараз поки що можна казати, що Зазначили представники фракції Слуги народу, що поки що не можна казати про електронне голосування, тому що немає технічних можливостей. Але з приводу враховуючи те, що діджиталізація та використання цифрових інструментів це такий фірмовий коньок цієї фракції, то можна очікувати, що вони будуть намагатися в цьому напрямку рухатися швидко. Але це питання дуже проблемне. Намагатися це не значить зробити. Тому в принципі можна очікувати, що вже цього року буде спроба винести якесь потрібне президентові питання на референдум, який буде проходити в звичний для українців спосіб. До речі, знаєте, є ще таке питання: чи можна спрогнозувати, що партія зелених буде висувати першим як питання на референдум? Ну поки що не можна так дуже точно казати, як яке саме. Але я думаю, що треба що споспостерігати, яка буде політична обстановка, яке саме найважливіше для президента зараз буде питання. Uh -huh. Це можливо, буде якесь там популістське рішення, зокрема. Після того, як виникла тарифна криза, uh -huh. коли президент Зеленський фактично власноруч створив для себе таку кризову ситуацію щодо підтримки, варто очікувати, що на референдум може бути винесено таке питання, де, скажімо, співпадіння буде повністю його інтересів і побажань народу. Ну, зокрема, зменшення чисельності депутатів з 450, як зараз, до трьохсот, враховуючи особливо те, що вже. Опитування на сайті Верховної Ради з цього проводилося, тобто дискусія постійно йде? Ось я думаю, в принципі, ось такого ж типу питання, скоріше, це все, буде винесено. Можливо, це саме або подібне йому. Знаєте, мені, ще, що цікаво. От референдум, От ми ж так будемо проводити його. А яка вирогідність того, що його сфальсифікують, як завжди, робиться? Ну, в принципі, дивіться, навіть я давайте звернемось до тих же референдумів, які були той же саме згаданий же референдум 2000 року. Не зважаючи на те, що тоді було дуже гостре протистояння, і депутати Верховної Ради, зокрема президентові Кучмі, довелося, якщо називається Ламати через коліна, оскільки там саме було питання скорочення числа депутатів з 450 до 300, І до речі, це було питання, яке набрало найбільше. Прихильність виборців тоді 91 відсоток проголосував за це, але ж навіть у критиків і опонентів тоді не було, скажемо так, серйозних претензій що для до до, до, до можливої фальсифікації uh -huh. і для того, яким чином був проведений референдум. Тобто зараз це не є головна, скажемо так, загроза. Питання полягає в тому, що це технологічна для. Демократичних процедур для та для інституцій це дуже важлива загроза. Оскільки якщо буде винесено якесь популістське питання, ну то ж теж саме скорочення чисельності депутатів, наприклад, отже, не було ніяких наукових дискусій. Скільки яка чисельність депутатів є для України оптимальна, дійсно. Обґрунтований, але ж отак, так, якщо скажуть це, це дермаїди, ви їх там дуже багато, давайте їх скоротимо півтора разу. Всі скажуть, ура, ми звичайно підемо, і там буде знову більше 90% За тобто, якщо я я правильно розумію, що проведення референдуму може спричинити протистояння, революцію, там мітинги і ні, дивіться, Якщо знову ж таки буде питання, скажімо, таке не таке, скажімо, контроверсійне, яке буде спровокує політичну кризу, але якщо воно буде таке скажімо більше щодо якого є консенсус в суспільстві, то мабуть такого не буде, і все ж таки, враховуючи те, що. Це інструмент для просування президентові вигідних йому ініціатив. То можна очікувати, що вони будуть діяти обережно і воно суде питання, які гарантовано пройдуть на референдумі. щоб потім їх використати? Mm -hmm. oh, e, стосовно скорочення депутатів, хочеться ще додати: в нас в Україні діє децентралізація, об'єднання громад зараз об'єднують багато районів. По суті, нам ну нам можливо скоротити кількість депутатів. Це має бути політична воля президента. Чи все таки це має вирішитися якось на іншому рівні? Що саме має відбутися, щоб реально оці е, постійні обіцянки, що ми скоротимо, що нам не потрібна така кількість депутатів, коли це можливо прийде в дію реально в Україні? Дивіться, це питання, поки що полягає дійсно у. Плоскості словесних заяв, так. тобто кажуть, що в нас дуже багато депутатів. А чому кажуть, що їх дуже багато? Можливо, Україні потрібно не 450, а навпаки, 600 депутатів, враховуючи децентралізацію, там збільшення. Так, навпаки, збільшення відбувається. Ну, наприклад, 20 років тому, коли там де українці голосували за скорочення чисельності депутатів, не було ще там цифрових цифрового напрямку, там діджиталізації. Зараз тим теж депутати займаються. Зокрема, там прийнятий закон про. Приватизацію землі зараз це напрямок. Теж треба дуже багато законів приймати в комітетах. Працювати немає це питання дискусійне, немає такої дискусії ґрунтовної наукової і зваженої яка би дійсно довела, яка зараз є українцем для українців. Необхід, ну, для України необхідна чисельність депутатів. Тоді ж, до речі, було дуже так дискусувався, дискутувався закон, норма верніше законодавча щодо можливості введення другої палати регіонів. Зараз, враховуючи от цю децентралізацію, можливо, це знову буде винесено на порядок денний. Тобто це дуже серйозне питання, до якого потрібно серйозно підходити. Але ми бачимо, що влада ну і політики і в цілому їм потрібна. Просто проголошувати такі гарні заяви, популістські, як правило, і отримувати політичні дивіденди. Просто всі депутати на отриманні держави, і ті, хто заявляють постійно, що треба скорочувати, буквально нещодавно була новина, що ми можемо зекономити 72 мільйони мільйони. Доларів здається, якщо не помиляюся, на скороченні кількості депутатів. Тобто, ми ж платимо податки, аби утримувати депутатів, які мають працювати заради українського народу. А що ми бачимо у відповідь? Дивіться, це тільки вигідні закони це, для них. Це, це одна з складових, але це не головна складова. Всі кажуть, що дійсно ми стільки податків платимо, стільки депутатів обходяться, але головна та проблема полягає в тому. Які вони лобійські закони проводять, які там суми в тіньовому обігу знаходяться, там дуже набагато разів більше суми, ніж ті, що там вони отримують зарплати. Знаєте, коли там кажуть, що депутати за неголосування, там за неприхід до сесійної зали вони оштрафовані там, ну це смішно виглядає. Оскільки ну, це вони... для нас, українців нормально постійно, нам просто це кидають, вкидаються в інформаційний простір, щоб ми думали, що щось відбувається, але користі українцям від цього немає. Дивіться, За всі роки. Тобто не було такі, такого, що постійно проводилось розслідування, ага, прийнятий такий-та закон, його лобіювали такі-то люди. Орієнтовна сума, які вони отримали за голосування, склала стільки-то. Тоді би зовсім було інше уявлення. Тобто, не в тому проблема, що у нас там треба на сотню там, на півтори і менше депутатів зробити, не в кількості а що вони, в якості. Да, ньому режимі вони за прийняття потрібних законів отримують набагато більше суми ніж офіційно. Ну отримують. це класика жанру, пане Андрій. Так. Мене знаєте, що цікавить, Розумков сказав, що у нас є обмеження по фінансах через COVID-19 наразі, тому ми не можемо проводити найближчим часом референдум. Нащо вони його зараз приймали. Чи можна було це зробити? пізніше? Ну, це закон який потрібен, оскільки uh -huh. все ж таки президент Зеленський ще будучи кандидатом, дуже багато наобіцяв, і ну, зараз так. він може виборцям сказати. дивіться, що на датърканості депутатів вже норма виконана, uh -huh. референдум теж виконаний. Тобто все ж таки, треба щось пред'являти, скажімо так. І оцей, скажімо, закон, він не той, що потрібно зараз. Це не гарячий пиріжок, який треба з'їсти зараз. Він є, його можна покласти в шухляду, а коли потрібно, дістати. Власне кажучи, це з точки зору такої хоча б тактики розумної про стратегію цієї влади казати, так. В прикладному плані не можна, але ж тактовно Це крок правильний. Тобто закон треба прийняти. А коли він буде змушений, це ви коли він буде потрібний, вибачте, там в березні, чи в листопаді цього року, чи наступного року ви просто дістануть і вже за новими підставами проводить тобто, проведуть вигідний референдум. Наразі просто сказати, що от я прийшов до влади, я обіцяв, дивіться. Я все, зробили, я все зробив. Це але це реально друге це теоретично не... територічну базу підготувати ага. законодавчу для того. Щоб потім його можна було практично. Хоча наразі це не дуже актуально, і в нас просто час обмежений. Так, у мене на останок одне запитання. Дивіться, Джо Байден вчора не вчора на днях говорив з Путіним, сказав свою позицію стосовно України. Призначив Ентоні Блінкена на посаду держсекретаря. Він фахівець у міжнародній політиці з українським корінням. Коротко, яка можливо складеться ситуація, з цими заявами, з такими призначеннями, і все таки буде підтримка Незважаючи на ситуацію в Штатах, вони будуть підтримувати Україну. І чим нам може це в позитиві вийти, і Ентоні Блінкен і Джо Байден вони відразу самого початку починали казати, що з Росією будуть напружені стосунки, так. і єдине, де вони можуть співпрацювати, це скорочення ядерної зброї, так продовження договору СНВ-3. і тому, звичайно, варто очікувати, що Джо Байден та його адміністрація вони будуть дійсно стояти на захисті українських інтересів і. На намагатися, щоб Росія далі понесла кару за свою агресію в нашій країні, дуже на це сподіваємось. Дякую вам за Дякую ефір. Вам. Нашим глядачам нагадаємо, що у нас в студії був Андрій Мисалюк, політолог. Дякуємо, що ви були з нами. І нагадаю також, що у нас є YouTube канал, де ми завжди інформуємо вас про найцікавіше і найактуальніше. Актуальні новини, цікаві інтернет-тренди. Не забувайте підписуватись на YouTube канал. Ставимо дзвіночок.